Лот номер 19. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Основу лоту будуть складати два бренди – це Levi's та Lee Cooper. Також буде одна або дві одиниці від Guess. Лот складається з двох блоків по різній ціні. Перший блок – це буде 21 одиниця по 18 євро. Це будуть джинси, шорти, худі та світшоти. І другий блок – це буде 10 одиниць по ціні 9,5 євро. Це будуть футболки, футболки довгий рукав та сорочки. Розміри в лотах різні, моделі всі ходові. Це худі від Levi's, футболка від Guess, джинси Levi's. Якщо вам якась модель не підходить, не подобається, не маєте клієнта на цю модель, ми можемо зробити обмін, маємо невеличкий обмінний фонд. Це сорочка від Lee Cooper, вона буде рахуватися по ціні як футболка, 9,5 євро. Це колекція весна-літо, котон тоненький. Зараз ми будемо показувати футболки від Levi's. Це буде дві футболки за ціною однієї. Вони будуть ось так упаковані. Тобто на лот у вас буде дві ось такі упаковки, чотири футболки, але ви заплатите тільки за дві. Це джинси від Lee Cooper. Ще одна одиниця від Guess, світшот. Також переглядайте наші попередні відеоогляди та обирайте ідеальні лоти для своїх магазинів. Світшот Levi's. Джинси Lee Cooper. Шорти від Levi's. Ще дві футболки від Levi's, це дві футболки за ціною однієї. Ми завершуємо майже перегляд лоту номер 19. Це чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків. Перший блок – це 21 одиниця по ціні 18 євро. І другий блок – це 10 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути ваш.